Привіт, друзі! Зараз покажу вам, як треба запаковувати асіки, які ви нам відправляєте. Опа! Коробка раз, папір, пупирчата бумажка і ще там коробка 2. Оце надійно, оце я розумію, оце запакував. Ціла матрьошка прям вийшла. Це КС3М, приїхав до нас на чистку, заміну термопасти. Ну, коротше, на ТО. Тому, кому потрібно, welcome, звертайтесь. Всім продуктивного тижня та вдалого дня. Присоединяйся к нашему телеграм-каналу и стань частью криптомира Ava Universe.